Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. Рада безпеки ООН збереться до 1000 днів повномасштабної війни Росії проти України, і спеціальне засідання високого рівня скликала головуюча країна Велика Британія за ініціативи України. У ньому візьме участь міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Захід має привернути увагу світу до триваючої агресії Росії проти України. Крім того, під час візиту до Нью-Йорка міністр проведе низку двосторонніх зустрічей. Говоритиме про необхідність посилення підтримки України. Ірина Констанкевич, перша заступниця голови комітету з питань гуманітарної інформаційної політики. Пані Ірино, вітаємо вас у цій порі. Доброго дня. Ну, 1000 днів, от буквально завтра вже буде ця цифра у всіх на слуху, зокрема і в телевізійному ефірі, зокрема так само. Чи змінилася риторика наших партнерів за цей час, за ці три практично роки широкомасштабного вторгнення? Не лише риторика, але, звісно, і їх дії. Як би ви для себе відзначили такі, знаєте, кардинальні або тектонічні зміни з боку тих чи інших наших партнерів? Звісно, реакція різна, але ну, от хтось більше, хтось менше допомагає. Але в цілому, як ви оцінюєте допомогу і підтримку на такому загальному рівні України в цій війні? Ну, найперше про 1000 днів. Я хочу подякувати Британії за цю ініціативу. І для нас дуже важливо, щоб Україна постійно перебувала у фокусі обговорення на міжнародних майданчиках, щоб ми не ставали темою вторинною чи якоюсь маргінальною. Потрібно, щоб світ постійно пам'ятав про те, що в Україні відбувається велика війна, і це війна, яку чинить Росія, країна-агресор, яка акумульовує навколо себе інші сили, те, що ми називаємо вістю зла, і що, по суті, Україна зараз боронить і себе, і країни Європи, і, я би сказала, ширше, тому що вона відстоює загалом і демократії, і міжнародне право, і верховенство права. Тому це дуже важливо. Тепер щодо того, чи змінюється ставлення світу до України. Безперечно, ми бачимо динаміку в настроях, вони змінюються. І від першого дня війни, і дотепер ці зміни, вони пов'язані із низкою факторів. Це, зокрема, і внутрішні, в кожній країні є свої причини, це і зовнішні. Але якщо на початках війни світ для себе відкривав Україну як країну хоробрих, мужніх людей, які за рівнем героїзму не співмірні, напевно, з жодною іншою країною, то вже в подальшому світ відкриває, знову ж таки, хочу наголосити, відкриває для себе Україну як таку, що завоювала це право, виборола це право бути в Європі, бути в НАТО і бути рівною партнеркою з усіма. Тому це перше, що я би хотіла наголосити, що змінюється. Друге, це те, що не всі країни одностайні у тому, що хочуть бачити Україну на таких рівних позиціях, паритетних позиціях. І тут нам треба уже спільно доводити не тільки силам оборони, Збройним силам України, не лише нашим дипломатам переконувати, але, очевидно, треба включати ще й інші важелі впливу, долучати більше коло амбасадорів, щоб переконати світ, що війна має завершитися, але завершитися на користь із перемогою України. Оце дуже важливо. Тому мені здається, що от зараз на цьому етапі важливо пропрацьовувати і усе більше докладати зусиль, аби світ переконати, що ми є жертва, що Росія на нас напала, що вона повинна
власне, розрахуватися за ці збитки, які завдали Україні, що вона повинна бути покарана за цей злочин, і щоб в подальшому ніхто не смів повторювати те, що робить Росія. Що ж, дякуємо вам за долучення до ефіру. Врешті про 1000 днів цієї великої війни будемо ще неодноразово говорити в нашому ефірі. Ірина Констанкевич, перша заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики.